Державна служба України з надзвичайних ситуацій в Одеській області отримала дві оперативно-рятувальні машини легкого типу. Вони призначені для проведення першочергових рятувальних робіт і ліквідації наслідків ДТП. Ці автомобілі будуть передані до Болградського та Ренійського районів. Комплектація служби відбулася в межах реалізації державної програми підвищення рівня і безпеки дорожнього руху в Україні. Іменно така техніка зараз остро необхідна в нашому регіоні. И я уверен, как член бюджетного комитета, что мы приложим максимум усилий для того, чтобы и дальше такая современная и такая необходимая для безопасности нашего населения техника поступала к нам в Одесскую область. И китайская техника была передана, экраны и автомобили, плюс вот такая техника, ну, больше 20 единиц в этом году уже было передано. То есть мы постоянно наращиваем способности областного управления, и в принципе я могу сказать, что по всей Украине, благодаря руководству Министерства внутренних дел, которому подчиняется государственная служба по чрезвычайным ситуациям, эта работа ведется, и укомплектование техникой на самом деле сейчас вышло на такие хорошие темпы. Для рятувальників, які працюють на місці ДТП чи інших надзвичайних подій, украй важливо вчасно забезпечити пошук постраждалих та надання їм допомоги. Для цього і необхідна сучасна спеціалізована техніка. Нові оперативно-рятувальні автомобілі обладнали найсучаснішим обладнанням відповідно до всіх європейських стандартів. При ДТП, тобто, треба витащити людину. Дані є гідроножниці, які дозволяють розрізати автомобіль без визивання, допустим, там, взриву або пожару. Розрізається автомобіль, достається пострадавший. Плюс електроосвітлювальних приборів, дуже багато фонарів, установок для роботи в ночне час. Возможна робота, ну, при завалах або якихось обрушеннях. Тобто гідроподушки, потрібно підняти якусь плиту, техніку або щось здвинути з місця. Основною метою програми підвищення рівня безпеки дорожнього руху в Україні є оперативність надання допомоги постраждалим. Також відзначу, що набрали чинності нові зміни правил дорожнього руху, як для автомобілістів, так і для пішоходів. Відтепер водії та пасажири таксі зобов'язані пристебатися ременями безпеки. А ось пішоходи повинні носити одежу світловідбивними елементами.